відбувається на Авдіївському напрямку? Як поводить себе ворог? Чи очевидно, що він готується до чергового штурму? Ну, взагалі-то штурми не припиняються, вони діють, просто там хвиль техніки зараз трошки зменшилась. Взагалі, певна активність ворога зменшилась щодо штурмових дій, хоча вони є, але повисилися авіаудари навіть сьогодні. Тільки по місту було завдано величезна кількість ударів авіабомбами, саме по житловому фонду, в пошуках там українських військових, вони зрівнюють вже всі, так би мовити, висотні, це мається на увазі від 5-поверхів будинки під нуль, щоб в разі знищення будинка українські воїни не змогли там закріпитися чи виставити антенну, ретрик і так далі. Тобто надзвичайно знову потужно почала працювати авіація. Мабуть, вони хочуть знову 7 збитих сушок за день, ну, але то таке. Поки що вони працюють авіацією потужно. З півночі і півдня вони намагаються нав'язати свою атакувальні дії, тобто свій наступ. На півдні їм це не вдається, на півночі вони діють за принципом «увідіть повіш і умивіть». Тобто вони добігають до певних точок, дійсно добігають, дійсно забігають, але успішно ліквідовуються тою бригадою, силами оборони, які зараз на півночі. Це все нормально, це в принципі їхня така стратегія – відсилати 100 бійців, надії те, що 30 добіжить, 10 закріпиться, і потім 600 бійців, і 600 бійців. І звідси такі, в принципі, колосальні цифри нам подає статистичний відділ, який подає потім Генштабу, і він озвучує. Просто, коли пересічний громадянин може читати ті цифри, там, де сказано до 1000 ліквідованих пацаків за день, то може середньостатистичний громадянин подумати, що там наші статистичні відділи малюють так ті цифри там. Я вам хочу сказати, просто в пацаків така тактика, вони відсилають на обой 100, потім ще 100, з них половина добігає, половина не добігає, та половина намагається закріпитися, наша арта їх ліквідовує, потім виходять оператори випилодронів і знову ж таки знищують. Але в мотивації все-таки пацаків чи відсутності мотивації пацаків звинувачити не можна. Вони біжать, вони тащать з собою цемент, воду, щоб тут же, якщо десь якась землянка, в тій же землянці змішувати цей цемент і воду з землею, і тут же таким методом закріплятися. Тобто, насправді, вони мотивовані далі вбивати українців, вони йдуть, і багато хто з них йде для того, щоб не бути убитим чи уніженим в себе ж своїми. А якщо їх ліквідують українці, значить вони в себе там десь на родині будуть героями. Батьки отримують ладу, в кращому випадку. Скажіть... Так, прошу. Пан Максиме, коли говорити про їхню тактику, є інформація та, що публічна, я тільки на неї орієнтуюся, посилаюся. Як вони зараз діють? Тобто раніше була інформація про те, що вони почергово намагаються атакувати то з півночі, то з півдня, а тепер кажуть, що вони намагаються це робити синхронно, ну і ще атакувати безпосередньо саме одночасно з обох боків. Да? От як в основному вони діють? Чи намагаються вони вигадати щось нове, аби здивувати наших бійців? Ні, ну насправді це війна, і тут ніхто нема здивованих, і всі вже давно і здивовані, і налякані, і биті, і перебиті вже давним-давно. Тому всі ці тактики, вони не можуть виграти щось нового, тому що це все обмеження. Вони можуть бути синхронно на три напрямки, північ, південь, центр. Вони можуть давити на один напрямок, допустимо, північний, на інших просто обстрілювати авторію. Тобто, да, можете працювати комбіновано, там обстрілювати, там атакувати, або ж навпаки. Тобто, в цьому плані вони варіюють варіанти в тому випадку, що почерговість там відбувається. Сьогодні піхота атакує, а з тої сторони арта завтра навпаки, післязавтра такі саме. Але вони всі ці варіанти вони вичерпні і там з періодичністю повторюються. Тобто техніка зараз застосовується менше, тому що
Просто колосальні в них втрати в техніці, і відповідно вони зараз її акумульовують, накопичують, щоб за допомогою піхоти, яку вони в принципі ніколи не шкодували і не жаліли, пробитися якнаймога далі, а потім уже, щоб цю сіру зону повністю закріпитися, вони будуть відсилати техніку, відповідно, там з піхотою і так далі. Звичайно, вони на деякий час, коли попадали їхні трохи сушки, вони призупинилися в авіаударах, скидання кабів. Зараз, я так розумію, десь там резерви вони відновили, і авіація почала працювати з новою силою, з новим диханням. Тому, звичайно, вони далі роблять упор на авіацію, яка дійсно руйнує все під фундамент, і упор на свою піхоту. Я думаю, тільки техніку вони відновлять, вона зразу піде в атаку. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської адміністрації, він каже про те, що ворог сконцентрував увагу на промзоні міста. Однак використовувати бронетехніку заважає погода. Що можна сказати про погодний фактор, якою вона є зараз, та погода в Авдіївці, і як в такому режимі застосовується техніка, зокрема, ворогом? Ну, дивіться, знову ж таки, техніка буде застосовуватись тоді, коли вона буде в них наявна. Так, вони хочуть піти в лобову і взяти промзону, і це вже буде ключ до міста. Тобто вони неодноразово в перші ці хвилі, так звані, саме акцентували там свої такі удари основні, щоб зайти на промзону, зав'язати там бій, вийти на стару частину міста Авдіївки, і вже там, оскільки стара частина міста – це така сільської місцевості чи сільської забудови, одноповерхові будинки, відповідно, там уже в цих вуличках авдіївських нав'язати своє бачення, міські бої, і витіснити нас спочатку на хіміки, а вже потім із самого міста. Тому, відповідно, звичайно, я думаю, що вони дійсно будуть накопичувати, щоб зайти на промзону, тому що туди, скажімо так, менша кількість ґрунтів. Так? Тобто, якщо ми з півночі чи з півдня, там переважно повністю степ, є декілька там доріг, які заміновані, переміновані і контролюються, і більшість треба йти саме полем, і відповідно це в разі дощів техніка зав'язує, то просто забігши в промзону, чи туди заїхавши, там все, так би мовити, асфальтоване, і ніякі дощі не зможуть їм заважати. Щодо погоди, це всім відомий факт, що на початку повномасштабної війни, точніше весною, коли вже повномасштабно почалася, що осінню, а всі ми розуміємо, що дощ робить з наших ґрунтів в'язкий бетон, в якому вся техніка просто грузна і стає статичною ціллю для нашої арти чи для операторів БПЛА. Тому я думаю, я не знаю, тому що я не можу їх прогнозувати, але я думаю, що вони накопичують техніку для того, щоб завдати один такий залізний кулак, удар по промзоні. І, відповідно, зайшовши в місто, де дороги не ґрунтові, а асфальтові, відповідно, вони можуть цю техніку розвивати в повній мірі. Але ворог робить тільки те, що ми дозволяємо йому. Весь це їхні кулаки й формують. І оператори БПЛА, і наша арта їх чекає. Пане Максиме, ну і на сам кінець, що можна сказати про Авдіївський Коксохім? В контексті того, що, до прикладу, аналітичний портал Deep State пише, що ворогу вдалося взяти під контроль Терекон і обстрілює завод він саме звідти. Ну дивіться, по Терекону не буду нічого Deep State казати, але це не означає, що що Авдіївський Коксохім не під нашим контролем. Тобто він залишається під нашим контролем. Щодо там під контролем Терекон, я все-таки би сказав, що це сіра зона. Тому що якщо нас там нема, то це не означає, що там є ще пацаки. І відповідно пацаки вони не взяли, щоб у тому форматі, який ми з вами розуміємо, коли ти взяв під контроль давній Терекон. Не під їхнім контролем, але і не під нашим. Це небезпечна сіра зона, так, яка може нам трошки вилізти боком. Але може і вилізти і боку, і москалям. Тому, відповідно, Авдіївський Коксохім лишається під нашим контролем. З Авдіївського Коксохіму евакували
саме обітників, самих якихось крайніх лишилися цивільні, плюс то евакуація з Авдіївки зараз теж відбувається дуже масово, виїжджають і так далі. Тобто Кацапський мір вже, в принципі, показав себе у всій красі. Ну, ще раз, Авдіївське, Корсухів залишається під нашим контролем. Дякую. Дякую вам, пане Максиме, що ви доєдналися і за те, що робите. Величезна вам подяка. Максим Морозов, боєць Легіону Свобода, був з нами на зв'язку.